Роман Безсмертний, дипломат, віце-прем'єр України 2005 року, долучається також до нашого ЕТР. Вітаю вас, пане Романе. Доброго ранку. Від початку давайте почнемо. Ось такі недипломатичні вислови секретаря РНБО. Вони якось можуть вплинути, в принципі, на німецько-українські відносини? Ну, це той випадок, коли кажуть, яка казка, така й приказка. А якщо орієнтуватися на окремі висловлювання, то реакція така, як і початок. Який спів, такий заспів. Тут, очевидно, іншого не могло бути. Разом з тим, і одне, і друге говорить про те, що, по-перше, до цього часу немає об'єктивної оцінки, розуміння, що відбувається на білорусько-польському кордоні. Друге, а раз немає об'єктивної оцінки, то немає і інструментарію по вирішенню цієї проблеми. Тому що навіть в ефірі, коли ми слухаємо і чуємо слова «мігранти», «біженці», не можна по відношенню до спецоперацій, які проводить зараз Кремль на білорусько-польському кордоні, використовувати поняття «мігрант» чи «біженець». Так, там у відповідності до концепції війн, нинішніх війн Кремля, використовується гарматне м'ясо для прикриття спецоперацій. Але якою б не була кількість тих, хто зосереджений сьогодні на кордоні, це в більшості своїй представники спецпідрозділів Російської Федерації. І задача їх просто прорвати цей кордон і спровокувати конфлікт. Це як мінімум, як максимум проникати на територію Європи, ну а далі чинити те, що впродовж багатьох років вони роблять, вони просто руйнують європейську спільноту, руйнують Європейський Союз. І тому ситуація набагато гірша, ніж сьогодні дається оцінки тому, що відбувається, як локальним подіям в стосунках між двома державами. Очевидно, що це потребує і об'єктивної оцінки, і розробки спеціальних заходів, які б стримували агресивну поведінку Кремля. Бо в цій ситуації спецслужби Білорусі, Лукашенка, виступають як супідрядник, як виконавець певної функції, певної ролі. Причому не завжди приємної ролі. Але в нинішній ситуації, коли Лукашенко, Путін, заручники один одного, хоча природньо ненавидять один одного, вони мусять грати у цю гру, тому що обоє зацікавлені в нанесенні удару по європейській спільноті і так далі. Ну і треба розуміти, що ця історія в першу чергу, вона несе в собі колосальну загрозу для України. Романе, тут важливо ще зрозуміти, а чому раптом в соціал-демократичній партії Німеччини Нільса Шміта, так? Ну, це найбільша фракція, давайте зазначимо ще також в Бундестазі, раптом згадали про Україну у цьому конфлікті, скажімо так, міграційному між Білоруссю і Польщею. Чому раптом виникла така ідея? Як думаєте, до чого тут Україна? Якщо можна переговорити з країною ЄС, Польщею, ну візьміть, там прихистіть, ну зробити ту ж саму ситуацію із Туреччиною, да, якось домовитись. Ну, чому раптом Україна? Давайте подивимося хронології подій навколо цих криз, так званих міграційних, в балтійських державах. Як тільки активність проявляла Литва, а потім спрямовував мігрантів на територію Литви. Потім Латвія почала говорити про транзит, туди відправили. Зараз, коли виникло питання Північного потоку, і Польща зайняла дуже жорстку позицію і сама, і в Євросоюзі, очевидно, що Кремль спрямував мігрантів на територію Польщі. Це пов'язані речі. Тому це помста, в тому числі і Польщі, за її позицію. Тепер, чому, власне, звучить це від соціал-демократів? Ну, в першу чергу це звучить з боку альтернативи для Німеччини. Є така партія, яка немало небагато, більше 10% складає депутатів парламенту. І це звучить набагато жорсткіше. А соціал-демократів найбільше. А я би закликав не рефлексувати на емоції, тому що там, де багато, там працює принцип «всякого є, всякого й треба». Не випадково, це не просто свідчення того, що сьогодні російська п'ята колона проникла в вигляді організованої частини альтернативи для Німеччини в німецький парламент, то окремі люди
Окремі парламентарі є і серед соціал-демократів. Згадайте, скільки їх вояжами прибували в Крим із Франції, із Німеччини і так далі. Тому це явище якраз свідчить про вплив Росії через систему корупції на європейську політику. Тому я ще раз скажу, закликаю не рефлексувати на ці окремі висловлювання, бо в нас теж всяке є у парламенті. Чого, але якщо згадати, хто очолював соціал-демократичну партію, так, свого часу, Шрьодер, так, ну, якщо так трошки повернутися, і тому звідки, як то кажуть, чиї вуха можуть стирчати за такою ідеєю, так, і Шрьодер, його відношення до російського «Газпрому», Російської Федерації, я просто до чого, що все-таки багато речей більш політично вмотивовані рішення мають, тому я і запитую, чому саме раптом на обрії у Німеччини, як ідея, з'явилася Україна. І тут наступний дипломатичний момент, як Україні відреагувати, якщо дійсно з'явиться ця ідея не тільки на рівні там партії, а більш офіційному, якщо там поки що канцлерка Німеччини Меркель може звернутися офіційно, чи подзвонити Зеленському, чи не хоче розглянути як таку пропозицію. Як реагувати? Відмовляти чи приймати? І ми розуміємо внутрішні політичні процеси і думку громадян. Так само. Ну, це не нова ідея. Ми просто якось так забуваємося. Тема мігрантів і ролі в цьому процесі України вперше озвучена була ще в 2014 році. Більше того, вона навіть ставала темою робочих розмов на рівні міністрів, на рівні керівництва держави і так далі. А не випадково вона виникає і сьогодні. Перше, на що я прошу вас звернути увагу, це те, подивіться, будь ласка, скільки людей Україна натуралізує, приймає в громадянство, які заїжджають на територію України впродовж кожного року. Ви здивуєтесь цій статистиці. Це перше. Друге. Україна – воююча держава. Звідси не всі в світі розуміють, що при будь-яких спробах порушення територіальної цілісності і суверенітету країна, яка воює, вона має приймати рішення вогонь на враження. І з одного боку проблема, яка існує, вона актуальна, з іншого боку нерозуміння, воно створює от такий дисонанс. Я вже не кажу про те, що ситуація з застосуванням подібних способів атаки і агресії, вона давним-давно відпрацьовувалася Кремлем ще з часів арабо-ізраїльських воєн. Вона дуже щільно застосовувалася під час останньої так званої арабської і африканської весни і таке інше. Тому очевидно, що в Україні треба розуміти, що потенційно цей спосіб може бути застосований проти України. Але Україна в нинішньому статусі має універсальні способи протидії цьому. Більше того, на гуманітарному і соціальному рівні Україна давним-давно вирішує ці проблеми. Причому вона набагато тільніше це робить, ніж Європейський Союз. І те, що я сказав, це лише докази свідчення того, як це вирішується в Україні. Тим не менше, треба розуміти прекрасно, що те, що зараз робить Росія на білорусько-польському кордоні, це в тому числі колосальна загроза і свідчення того, що з півночі в нас ситуація не ліпша, ніж зі сходу. То, власне, може собі дозволити Україна відмовити, якщо піде така офіційна пропозиція до нашої країни? Прихистити тимчасово, Україна, поки Німеччина? Україна має займати ту позицію, яка відповідає її національним інтересам. В даному випадку, з моєї точки зору, йти на такий крок – це шкодити собі. Але аргументом цього має бути чітка позиція, висловлена українським МІДом, Міністерством закордонних справ чи дипломатами, в тому числі урядом європейським, де вказати про ті речі, про які я щойно говорив. І це більш ніж серйозний аргумент для того, щоб подібні речі не звучали з Берліна. Бо там разом із темою мігрантською в поєднанні звучала тема Північного потоку. Чому я відповідав, поєднуючи тему Північного потоку і мігрантів? Бо насправді ситуація і зв'язка з Україною в Берліні є нерозривна.
ситуації з мігрантами на білорусько-польському кордоні і північним потоком. Так, зрозуміло. Спасибі вам, пане Романе. На останок, все ж таки, ще й вашої думки з приводу нової хартії стратегічного партнерства України-США, яку підписали цієї ночі за київським так часовим поясом. І як ви ставитеся, що нового може з'явитися корисного для нашої країни в цій хартії? Ми розуміємо, що вона раніше була, в принципі, зараз і перепідписують в умовах, як то кажуть, сучасних становищ двох країн. Це розвиток того документу, який в свій час було підписано президентом Ющенко. Документ дуже важливий. Він виставляє певні віхи в цій дорожній карті співпраці. Він виставляє дуже чіткі позиції стосовно зовнішнього і внутрішніх параметрів. І насправді це досягнення членства України в НАТО. То це дуже серйозний документ, його не можна недооцінювати, але й думати про те, що він дає відповіді на всі питання поточні, це теж перебільшувати. А якісь важливо, гарантії? Що він є. А гарантії дає тільки Господь Бог. Знаєте, є таке прислів'я. В даному випадку справа порятунку того, хто тоне, це справа того, хто тоне, а не сусідів. Зверніть увагу, будь ласка, зараз на Польщу, що кинулися допомагати. Так і тут буде. Тобто в нинішній ситуації кожен сам за себе, і потім всі за всіх разом. Тому очевидно, що це важливі речі, які дають нам надію, яка іноді важливіша, ніж плани дій, але вона не розв'язує внутрішні проблеми, внутрішні протиріччя. Бо якщо подивитися на нинішню ситуацію, то тут десь 50 на 50. Зовнішні загрози і внутрішні проблеми, які насправді створюють ту гнічучу ситуацію в моральному стані суспільства сьогодні в Україні. Зрозуміло. Дякую вам, пане Романе. Роман Безсмертний, дипломат і віце-прем'єр України 2005 року був із нами на зв'язку.